І, друзі, давайте казати відверто, відмовитися від солодкого неможливо. Але в мене є рецепт фруктового салату, який настільки смачний, що він вам дозволить досягти просвітлення. І, крім того, збереже вашу фігуру. Чим треба запастися? Банани, апельсини, білий класичний йогурт, цукор, десь 1 столова ложка, ванілін, волоські горіхи. Спочатку я був у шоці, коли почув, як банан називають травою. А потім виявилося, що це не фрукт, а ягода. Що ж це таке? Більше шокуючих фактів вже за секунду. За рік люди на всій планеті з'їдають більше 100 мільярдів бананів. Тільки уявіть, випереджають по популярності банани тільки пшениця, рис та кукурудза. Зараз без паніки. Банани радіоактивні. Все тому, що багаті на калій і містять його ізотоп калій-40. До речі, серед ядерних енергетиків існує поняття «банановий еквівалент». Його використовують для характеристики активності радіоактивного джерела, порівнюючи у розрахунках з активністю калію-40. Світитися ви не будете, без паніки. А от для наукових дослідів знати корисно. І найцікавіше – в Італії використовують банани для спуску на воду кораблів. І я був здивований. Спускову площину сліп змащують розчавленими бананами. І все, корабель легенько собі сковзає у воду. Для спуску одного корабля потрібно приблизно 20 тисяч бананів. Фрукти я нарізав шматочками, а для заправки змішав білий класичний йогурт, цукор та ванілін. Ну, якщо ви хочете, цукор та ванілін можна замінити на мед. У дитинстві фруктові салати – то була святкова страва. Але я тепер дорослий і можу собі влаштовувати свято хоч кожен день. Тож, можу смакувати. І ви смакуйте.